Слава Україні та всім, хто боронить наші землі від окупантів. Наступні 2 години у студії для вас працюватиму я, Олекса Кіпкало, та моя колега Інна Набок. Дякую, Олексо. Ну і вітаю, і дякую вам, що залишаєтеся з 24-м каналом. Нагадую, на календарі вже п'ятниця, 23 серпня. Цей день має особливе значення для всіх нас, українців. Сьогодні ми відзначаємо День державного прапора. Свято, що символізує національну ідентичність та гордість. Знаєте, наш прапор – це символ боротьби за незалежність, волю та гідність. Це символ боротьби, яка все ще триває. Ну і зрештою, це символ нашої незламності. І це ж не просто слова. З прапором українці нині чинять спротив окупації. Ну а наші воїни щоденно складають з прапором присягу. А ще синя та жовті барви нині можна побачити на найважливіших міжнародних майданчиках. Ну і знаєте, все ж таки мати можливість підіймати синьо-жовтий прапор – це те, за що варто боротися. Тож дякуємо всім, хто наближає той день, коли український стяг переможно майорітиме над кожним клаптиком української землі. Ну, для мене особисто це не просто атрибут держави. Про жовто-блакитний прапор я вже знав дитиною і бачив, як, здобувши незалежність, ще кілька років наш стяг виборював своє місце у свідомості людей на українських вулицях. Це справді символ опору і перемог. Нашої майбутньої перемоги. Ці кольори майоритимуть над розбитим ворогом. У мене лежить вдома прапор, який був поруч під час усієї окупації на Київщині. І підніму його в день нашої потужної перемоги над російським окупантом. Так, Олексо, знаєш, це неодмінно здійсниться, бо ми продовжуємо боротися. Ми захистимо нашу державу, ми звільнимо нашу землю. Тому низький уклін кожному і кожній, хто це робить на фронті, ціною власного життя і здоров'я. Та уклін всім, хто продовжує боротися і в тилу. Ну і, звісно, усім тим, хто не здається на окупованих територіях. І дуже символічно, що саме сьогодні рух партизанського спротиву на окупованих територіях «Жовта стрічка» показав світлини з українським прапором у Донецьку. Так усі ми і весь світ бачать, що прапор України сьогодні прикрашає усі куточки Донецьку. Бо боротьба триває, бо Донецьк – це Україна. А наш прапор – це символ свободи, який ніколи не приміняємо на жоден інший. Бо в серці лише 2 кольори. А це світлини спротиву з міста Перевальськ Луганської області. Це невелике українське місто, ніби застигло в часі. Ніяких місцевих новин, крім періодичних відімкнень світла і води. Немає, хоча останнім часом сюди, за іронією долі, приїжджають біженці з Курщини. Ні культурних заходів, ні ярмарків, ні цікавих подій. Нічого не відбувається, лише повільно тягнеться чергове спекотне літо в окупації. Проте там є активісти «Жовтої стрічки», які готові чинити спротив. Це люди, які не втратили надії на повернення України. Це люди, які борються і боротимуться аж до визволення та деокупації. Бо Перевальськ – це Україна, Луганщина – це Україна. І Крим – це Україна. Тож завдяки активістам і всі куточки Кримського півострову сьогодні теж майорять українськими кольорами і жовтими стрічками. І попри численні виклики, з якими стикається український народ, рух опору зростає щоденно. Активісти руху «Жовта стрічка» за останні дні поширили більше 150 стрічок та 100 листівок як символ опору російської окупації в Криму, зокрема у Сімферополі. І це теж свідчить про те, що українці незламні, вони продовжують боротися, вони не бояться окупації, попри всі ті жахіття, які їм доводиться переживати там, на тій землі, поки там тимчасово перебувають росіяни. Також знаємо, що росіяни продовжують чинити злочини проти України, і також продовжують атаки з повітря та штурми по всій лінії фронту. Найважча ситуація наразі на Покровському напрямку. Загалом за добу там відбулося 144 бойових зіткнення. Про це повідомляють в Генштабі Збройних сил України. Учора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 67 авіаударів, зокрема скинув 79 кабів. Крім того, здійснив 4483 обстріли, з них 176 – із реактивних систем залпового вогню. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 атаки в районах 11 різних населених пунктів.
Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Новогродівки, Миколаївки, Птичого та у бік Зеленого поля. Водночас авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, 5 засобах РВІ окупантів, пункту управління та ще одному важливому об'єкту ворога. Загалом по всій лінії бойового зіткнення українські захисники завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, виснажують бойовий потенціал ворога, б'ють по глибоких тилах, порушуючи систему його логістики. Ну, а минулої доби втрати російських загарбників склали 1190 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 32 бойових броньованих машини, також 45 артилерійських систем, 1 РСЗВ, засіб ППО, 27 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 49 автомобілів. Ну, а ще 6 одиниць спеціальної техніки окупантів. Та через удар російських військ по прифронтовому населеному пункту Борівської громади Ізюмського району загинули 2 людини, ще одна постраждала, повідомило управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Сьогодні вночі ворог завдав удару попередньо керованою авіабомбою по прифронтовому населеному пункту Борівської громади Ізюмського району. Сталися руйнації приватних житлових будинків. Крім того, виникла пожежа у будівлі на площі 80 квадратних метрів. З-під завалів зруйнованої оселі рятувальники вилучили тіла 2 загиблих осіб – чоловіка 1963 та жінки 1965 років народження. Також постраждала 78-річна жінка. До ліквідації наслідків ворожого авіаудару залучено 5 одиниць техніки та 15 співробітників ДСНС. Ну і далі про таке. Уряд затвердив новий зовнішній вигляд повісток від ТЦК. Так от, згідно з постановою Кабміну, повістки можуть бути на бланку або формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Обидві мають однакову юридичну силу. У разі оформлення повістки на бланку керівник ТЦК засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою початкою. Ну, а якщо через ЄДРП, то накладає на повістку кваліфікований електронний підпис у день її формування. І далі про гучні заяви. Віце-президентка Сполучених Штатів та кандидатка в очільники американської держави від Демократичної партії Камала Гарріс заявила, що в разі обрання на посаду президента підтримуватиме Україну. Таку обіцянку чиновниця дала, коли оголошувала, що приймає номінацію на посаду лідера Сполучених Штатів. Я допомагала мобілізувати понад 50 країн світу для захисту від путінської агресії, і як президент я твердо стоятиму на боці України і наших союзників з НАТО. Також у промові Гарріс обіцяла бути президентом для всіх американців, назвавши листопадові вибори найважливішими у житті їхньої нації. Тим часом Латвія підготувала найбільшу партію безпілотників від місцевих виробників для відправки в Україну. Про це у мережі X повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спруц. За його словами, партія з 1400 безпілотників вже готова до відправки в Україну. Ну і на цьому завершується закупівля Міністерством оборони понад 2700 безпілотників латвійської промисловості для України. От адміністрація президента США Джо Байдена направить до України нову військову допомогу на суму близько 125 мільйонів доларів, повідомляє Associated Press. Американські офіційні особи заявили, що пакет допомоги включає ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс» і ряд інших протитанкових ракет, а також системи і обладнання для боротьби з безпілотниками і радіоелектронної боротьби, артилерійські боєприпаси, транспортні засоби та інше обладнання. Ну і, до речі, зброя надається в рамках президентських повноважень щодо скорочення озброєнь. Ну, а це означає, що вона береться зі складів Пентагону, ну і може бути доставлена в Україну набагато швидше. У військово-морських силах України підтвердили знищення російського залізничного парому «Конротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю 22 серпня. Ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами.
Цей пором є одним із важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, у першу чергу пально-мастильними матеріалами. Але окрім того, він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль. І, відповідно, це має зменшити потенціал можливості нашого ворога на тих локаціях, де вони ведуть активні бойові дії. Плетенчук додав, що внаслідок атаки робота російського порту частково заблокована, поки уражене судно не приберуть з причалу. За його словами, інші два залізничні пороми у цьому порту не працюють. Один із них на ремонті, а інший, уражений раніше, «Слов'янин», очікує на ремонт в Азовському морі. А сьогодні вранці, 23 серпня, до Києва прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він поклав квіти до пам'ятника Махатма Ганді і зустрівся з президентом України. Разом із Зеленським вони вшанували пам'ять дітей, життя яких забрала російська агресія. Ну і це перший офіційний візит індійського прем'єра до України за часів нашої незалежності. У контексті війни Росії проти України приїзд Моді до Києва потенційно може мати серйозні наслідки. Індія є однією з найбільших демократичних країн світу та впливовим представником глобального півдня. Тож зазначається, що під час візиту Моді поділиться з президентом України Володимиром Зеленським перспективами мирного врегулювання конфлікту, маючи на увазі війну Росії проти України. До речі, його візит до Києва відбувається майже через 6 тижнів після гучного візиту до Москви. Напередодні візиту в Україну Моді у Варшаві зустрівся з главою уряду Польщі Дональдом Туском. Він розповів, що обговорив з Моді спільні відносини, які вивели на рівень стратегічного партнерства. Ми почали з пояснення нашої позиції, з питань, які сьогодні хвилюють увесь світ. Я дуже радий, що прем'єр-міністр підтвердив готовність долучитися до мирного, справедливого та швидкого припинення війни в Україні. Ми переконані, що Індія може зіграти дуже важливу роль. У чергу Моді подякував за прийом у Польщі та підкреслив важливість ось цього першого візиту глави уряду Індії в цю країну за останні 45 років. А от детальніше і про його візит в Україну, і про візит в Польщу будемо говорити сьогодні із експертом, адже в Польщі Моді також заявив, що ситуація в Україні викликає серйозне занепокоєння, і Індія в дипломатичний спосіб сприятиме закінченню війни. А от як саме? Про це і запитаємо у експерта. Це Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, який вже долучається до прямого ефіру на 24-му каналі. Наше вітання вам, пане Андрію. Отже, одразу розпочнемо розмову, з вашого дозволу, про візит найвпливовішого політика Індії. І, власне, про інші міжнародні взаємини будемо продовжувати. Ми вас вітаємо. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Вітаю з святом, таким чудовим Днем прапора, всіх глядачів і вас також. Дякуємо. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, візит Нарендра Моді – це, скоріше, символічний візит, чи це візит суто практичний? Я б не сказав і ні те, і ні інше, тому що в будь-якому випадку щодо символізму, то дійсно є певні аспекти з того, що за 33 роки він вперше приїхав, і взагалі керівник такого статусу, прем'єр-міністр, вперше приїхав в Україну. До того приїжджали лише президенти в 93-му і в 2005-му, якщо не помиляюсь, році. Ну, але ми розуміємо, що прем'єрська посада набагато більш потужніша і набагато більш вагомі. І для нас це також має символізм саме в цьому напрямку. Плюс це найбільша демократія світу. Плюс економіка країни, вона росте такими величезними темпами. І за останній період, якщо брати до уваги їхніх конкурентів Китай і Індію, то насправді там така разюча різниця. З Китаю, якщо не помиляюся, за останні півроку було виведено близько 20 мільярдів доларів. Просто виведено, взяли, забрали кошти і вивели. То в Індію така ж кількість можна було помножити на 3 і завели всередину. Тобто приблизно там на рівні там 60-80 мільярдів було заведено.
Інвестиції переміщаються з Китаю в Індію. Тому для нас це знову ж таки це не тільки і це ще і практична сторона дуже важлива. Як ми це використаємо? Наскільки ми будемо якісно співпрацювати між нашими дипломатичними установами, між нашими бізнес-структурами, тому що раніше ми співпрацювали лише на рівні там медицини і ще деяких аспектів. Зараз, звичайно, ми можемо відновлювати і набагато глибші відносини. Ну, є інформація про те, що і, наприклад, індійський уряд хоче отримати певні технології українські по виробництву там літаків, тому що ну в них немає такого так багато часу для того, щоб створювати свої технології. А в нас вони є на Миколаївському заводі «Зоря-Маш», і є певні такі перемовини зараз, і там де навіть велика конкуренція між європейськими партнерами з данцями і зі сторони Індії. Ну, про це можна сперечатися дуже довго, кому краще віддати перевагу, чи отримати певну прихильність Великого Півдня, чи, знову ж таки, співпрацювати з нашими більш такими європеїзованими партнерами. Складне питання, знову ж таки, те, що ви задали. Сам факт, як ми використаємо взагалі цей візит. Тому що багато експертів говорили про те, що він привіз якийсь лист нашому президенту. Ну, з моєї точки зору, це навряд чи відбувається, тому що я сумніваюся, що він буде кур'єром, тим більше він нічого такого важливого, знову ж таки, не зможе передати. Все, що нам потрібно, ми і так знаємо, а з іншої сторони, наші спецслужби давним-давно спілкуються, і, в принципі, нічого нового ми інформації не отримуємо. Всі прекрасно знають, що відбувається в світі, і тим більше Курська операція багато чого змінила, тому навряд чи, ну, навіть після події, після його, скажімо так, зустрічі з Путіним, змінилося дуже-дуже багато всяких речей, і які фактично мали би вплинути на ту чи іншу інформацію в тому ж так званому листі. Тому для мене це така просто ефемерна нотка, що хтось десь кудись їздить. До нас вже Орбан приїжджав з листом, як ви пам'ятаєте, і багато-багато інших приїжджали. Ніхто ніякого листа, правда, не довіз, але всі приїжджають. Хай буде, можливо. Можливо, він щось там передасть, якийсь привіт від Путіна. Можливо, там Путін його благав на колінах, щоб ми зупинили війну, щоб він там... Ну, можливо, так було. От. Але ми на це надіємося, сподіваємося, точніше. Але з іншої сторони, ще раз кажу, у нас набагато більш вагоміше є причини говорити. Перш за все, знову ж таки, як я почав, це економічні зв'язки. Як мінімум, на теперішній час це такі громадсько-політична діяльність, це, знову ж таки, в нас є зараз війна, як ви пам'ятаєте, і нам потрібні якісь кошти, які би нас підтримали. Чому така величезна країна, яка зараз завдяки цій війні отримує величезний прибуток? А я нагадаю, що співпраця між Росією і Індією до 23-го року, до 22-го року була на рівні 13 мільярдів доларів. Потім в 23-му році вона була 44, зараз більше 66 мільярдів доларів. І вона зростає з кожним днем. Тобто, якщо ви отримуєте прибуток, будьте добрі, давайте поділіться з ними. Тобто, чому ми не отримуємо ніякого профіту з вашого такого, ну, вигідного положення? Нарендра Моді все прекрасно розуміє. Він хоча такий величний, ну, він все-таки ж буддист, дуже віруючи, взагалі в своїй країні його там вважають майже напівсвятим в плані його життєдіяльності, як він проводить свій вільний час і як він взагалі відноситься до світосприйняття. То чому ж ти, наприклад, не зробиш так, щоб ми, наприклад, українці, навіть якщо ти не хочеш фінансувати якісь військові операції, то, будь ласка, в нас є переселенці, в нас є біженці, в нас є багато інших економічних питань, соціальних питань, з якими ти можеш співпрацювати. У нас є велика громада, до речі, діаспора індійська, яка, до речі, також засудила Нарендру Моді, про коли він там обіймався з Путіним в певний період часу. Але, знову ж таки, ми не будемо акцентувати на цьому увагу, тому що, ну, ми розуміємо, що глобальна політика, вона занадто різнобарна, і не потрібно ставити на чорне і біле. Хоча, знову ж таки, і Зеленський сказав деякі неприємні слова про Нарендру Моді, він ж приїхав сюди і, знову ж таки, також обіймається із нашим президентом і проводить певні співбесіди, ну не співбесіди, а діалоги. Тому ситуація ще набагато ширша. І ми можемо отримати дуже крутий профіт з наших відносин у майбутньому. Закладати треба навіть не там 2 роки, 3 роки, а десятиліття.
Розумієте, Андрій, я намагаюся скласти певний пазл. Дивіться, ми пам'ятаємо удар ракетами 8 числа, 8 липня, удар ракетами по Києву, розбита лікарня Охматдит, візит Моді. Він обіймається з Путіним. Це збіг чи закономірність, це вже інша справа, історія покаже. Але зараз він прибуває після не найкращих слів Зеленського. Він через півтора місяця приїжджає до України. В який день? В день українського прапора, в переддень Дня Незалежності. Коли нам з усіх боків кажуть, в тому числі і повідомлялося з боку амбасади Сполучених Штатів, велика загроза ракетного удару. І ви згадали його світогляд. Я про це теж хотів поговорити. Чому я казав про символізм? Чи може бути, що зараз він приїхав в цей день показати себе певним щитом, що тоді при ньому відбувся удар по Україні, зараз він приїхав у такі свята у найбільший ризик, щоб цього удару не відбулося, ну, принаймні, сьогодні. Чи таке можливо, чи в міжнародній політиці немає місця таким сантиментам і такому світогляду? Ну, до речі, удари по Україні відбувалися і коли приїжджали і європейські лідери, і навіть коли був Байден, тому це насправді Путіну наплювати. Тобто він стріляє, коли йому треба стріляти. І не утотожнюйте Путіна і, наприклад, того самого Нарендру Моді. Вони не друзі, вони зовсім не друзі. Те, що це візуально здається, ніби вони такі близькі партнери, це далеко не так. Навіть Сі Цзіньпін говорить про те, що вони між цим. Між Росією і Китаєм немає ніякого союзу. Тобто в них лише там партнерські якісь там відносини. Така сама ситуація із Індією. Вони використовують цей час набагато більш вигідніше для себе, тому що завтра цього часу може не бути. Завтра припиниться війна, відновлюються стосунки між Росією і європейськими країнами і всіма іншими, і почнеться напряму постачання. Вони перестануть заробляти такі кошти. Питання по Україні, ну, він сьогодні, до речі, має їхати, наскільки мені відомо. Тобто ситуація ж залишається ще завтра, у нас найбільше свято для України. І з іншої сторони, дивіться, кажете, що амбасада сказала, що Україна буде там піддаватися атакам. Є вона загроза, є велика загроза, так. Так, але ще раз кажу, воно кожен день піддається атакам. І плюс, якщо зайти на сайт до дипломатичного посольства США, там таких заяв, ну повірте мені, до кожного свята там постійно вони попереджують своїх громадян і українців про те, що може бути така-така-та ситуація. Ну, то це нормально. На жаль, ми живемо в таких обставинах, що не потрібно гіперболізувати якісь такі застереження. Ми кожен день піддаємо, кожну ніч у нас тривога, кожен день у нас тривога, десь на якихось регіонах більше, деякісь менше. Я не применшую загрозу, звичайно, вони можуть зробити набагато більш страшніше речі, вони це робили, ми пам'ятаємо, і по 100 ракет на Київ, і по 50, тобто вони можуть зробити. І тим більше зараз вони дійсно там погрожують. Не потрібно ставитися до цього більш м'якотіло. Я з вами також в цьому напрямку погоджуюся, але давайте будемо також відверті, що ми живемо в перманентній війні, і кожна загроза, яка там десь там летить в небесах, вона може бути дуже-дуже небезпечною. По знаковому такому моменті, бачите, зараз немає. Зараз тишина, ніби не сильно. Але вранці, до речі, також була тривога. Тому є певні питання. Він приїхав вранці, до речі. Тому є певні питання, чому... Чи буде відбуватися, чи не буде відбуватися. Насправді, для мене це не має значення. Для мене має значення величезне те, що з собою повезе Моді, і що ми отримаємо з цього. Тому що, ще раз кажу, це дуже круті зустрічі зараз відбуваються. Ми 30 років сиділи, склавши руки. Нічого не зробивши в дипломатичній сфері. Нічого взагалі. І ми зараз починаємо з нуля, можна сказати. Я розумію, що багато дипломатів зараз мене можуть там заплювати, сказати, ні, ми зробили стільки то так, а я скажу, що ні, нічого ви не зробили. І ми зараз починаємо все з нуля. І ці зустрічі, і більше ще раз кажу, Індія, вона, я впевнений, через років там 15-20 це буде першою, або, давайте першою не буде, давайте як мінімум другою економікою світу, вона буде 100%. Тому що я дивлюся, як починається зараз розгортання інвестиційного клімату саме в Індії, а там це просто кардинально. Це така сама ситуація, як була там 50 років тому в Китаї. Така сама ситуація, коли американці сказали, ось там ми будемо розвивати. Не 50 років тому, а 30 років тому, після того, як вони вийшли з плюсового Японії, а потім перейшли і почали перекидати інвестиції в Китай. І для того і зробили цього тигра з Китаю.
побачимо, будемо надіятися, що наші відносини будуть багато ближчі, тим більше, знову ж таки, там не комуністична партія, не тоталітарний режим, а все-таки демократія. Ми можемо знайти спільну мову, спільні зв'язки і налагодити, як мінімум, величезний там експорт наших товарів туди, можливо, будемо продавати щось. Вони величезний ринок по зброї, а ми країна, яка, в принципі, в цьому розуміється, і після війни так точно буде розумітися. Ми можемо спокійно там, дивіться, це буде натівське озброєння, а індійці якраз люблять зараз переозброюються максимально саме на натівське озброєння. Тому ми можемо працювати в цьому напрямку дуже потужно і заробляти кожного року величезні кошти лише тільки на озброєння. А вже я вже не говорю про якихось там дослідження, знову ж таки про ті самі літаки, медицини і все інше, там спільні якісь заводи, проекти. У нас там також дуже багато крутих і науковців є, які можуть працювати в цьому напрямку. Ну, я поки Інна дарує, Інна зараз задасть питання, я хочу зробити одну ремарку. Єдине, що оцей період, що ви кажете, 30 років ми сиділи, насправді ми не сиділи, а ми перебували в тіні російської дипломатії. Нам просто обрубали і забігали всі дороги, і тому насправді це відбувалося, і зараз завдяки війні ми набували ось такої суб'єктності і продовжуємо набувати. І я тут одразу, пане Андрію, хочу, от ви згадували про дипломатію, я в свою чергу теж хочу згадати ще кілька таких цікавих заяв. Знову ж таки, повертаючись до моді, тоді у Москві в липні місяці під час свого візиту він сказав Путіну, що конфлікт в Україні, ну, по-перше, він це назвав конфліктом, а не повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Так от, він сказав, що ось цей конфлікт не можна вирішити на полі бою, зокрема, там ракетами, атаками і знищенням України, що цей конфлікт має вирішитися тільки дипломатично і діалогом. Про це він говорив вчора із Туском в Польщі, тому що знаємо, що напередодні приїзду до України він також зустрічався в Польщі з Дональдом Туском. Тоді що випливає? Що Моді дійсно позиціонує себе зараз як такого якогось мирного перемовника і буде закликати нас зараз готуватися до діалогу з Російською Федерацією? Чи ну як виглядають ось ці його заяви? Дивіться, це загально прийняті діалоги між лідерами країн, які включають, які корелюються міжнародним законодавством. Тобто ми всі прекрасно розуміють, що має війна якось припинитися. Ну ж вони ж не будуть розказувати так, давайте ми знищимо одну сторінку, і тоді хтось переможе. Ну якщо він буддист, він, звичайно, має закликати, як мінімум, до миру. Так, з точки зору України і з того, що ми тут знаходимося і як ми це все бачимо, нам це нам складно зрозуміти в плані, як таке можна говорити. Або він взагалі не володіє ситуацією в Україні, або він наш ворог. Ну, нас так прийнято. Або так, або ти за нас, або ти проти нас. Насправді, ні, я ще раз кажу, в них є свої цілі, в них є своє бачення. Вони, країна дійсно дуже далеко. І нам потрібно зробити так, щоб оце його діалог як мінімум змінився з нейтральної точки зору на більш проукраїнську і, скажімо так, більш таку войовничу проукраїнську. Тому що всі ми з вами прекрасно розуміємо, що нам потрібно робити, як нам потрібно здобувати цю перемогу. Але вони там, повірте мені, не розуміють цього. Вони ніколи в житті не воювали, ніколи в житті не стикалися з такими ситуаціями, як в нас. Вони не розуміють нашу історію. Вони знають історію зі сторони Росії. От їм там дуже непогано її постійно пояснювали і постійно розказували про велику культуру, велику Росію і все інше. Так само, як і багатьом іншим країнам. Вони не розуміють, що таке Україна. І ще раз кажу, чому я сказав про провальний статус дипломатії? Так, я з вами погоджуюсь також, що це було не в останню чергу через те, що нас блокували з Росії, це 100%. Але, знову ж таки, сам факт того, що ми довели до такої ситуації, що просто весь світ ну, знає декілька відомих українців і все. А що таке Україна? Ну, це якийсь придаток від Росії. Була велика Росія, потім трошки розпалася, але ті самі росіяни, тільки маленькі росіяни і так далі. Тобто вони не розуміють, що це зовсім інша країна, зовсім інша культура, зовсім інша нація, мова і своєю історією. Це дуже складно, треба це все тепер перемелювати і пояснювати. Тому ну, історичні факти, вони взагалі мають бути наведені, перше за все, з нашої сторони, а не з російської. Тому, зазвичай, вони звучали тільки з їхніх уст. І, на жаль, зовсім неправдиво і нечесно. Ну, насправді, показуємо повну силу своєї суб'єктності, те, що ми не росіяни. Я думаю, що помічають люди по всьому світі ті події, які відбуваються в Україні, і те, як ми ведемо війну. Ну, я думаю, те, що відбулося зараз в Україні між дипломатією Індії, дипломатією України. Наслідки ми побачимо трошки пізніше, будемо стежити за цим. А зараз я хочу трошки перекинутися до наших друзів західних, це, власне, до Німеччини.
почули заяви спочатку про те, що Німеччина скорочує додаткову допомогу Україні, потім прозвучали заяви, що допомагатимуть до кінця стільки, скільки треба, потім знову почули, що ні, такі все ж таки скорочуємо, і не тут напередодні виборів треба боротися за зважений, збалансований бюджет. А ви розібралися взагалі з тим, що відбувається у Німеччині? Якщо так, поясніть нам, будь ласка, і, можливо, додайте деяких аспектів. Німеччина дуже специфічна країна, як ми знаємо. У нас дуже сильно забюрократизована. У них, до речі, навіть є окремий закон про те, що у них не має бути дефіциту бюджету. Вони мають максимально цього уникати. Тому, а в них там вже, як за їхніми словами, гіпотетично можливий там дефіцит бюджету. За деякими там даними, навіть у них там був дефіцит там, 16 мільярдів євро, якщо не помиляюся. І вони дуже сильно цього бояться, перш за все, перед своїм електоратом. Пояснити, чому так відбувається, чому вони мають там кормити якихось біженців, а там, до речі, дуже так праворадикальне крило впливає на внутрішню політику і диктує ті чи інші заголовки найвідоміших їхніх засобів масової інформації. І навіть те, що в них там є, ну, скажімо так, досить таки сильна проблема з переселенцями, не тільки з українців, тому що українці, повірте мені, для них десь там далеко-далеко, вони тільки чують по телебаченню, а по факту там з близькосхідних країн і африканських країн і так далі. І вони дуже часто з ними пересікаються, і їх це дуже-дуже сильно турбує. Німеччина, вона хоче, як мінімум, показати, що вона не зменшить свій економічний потенціал. Вона може, як мінімум, допомагати Україні в 10 разів більше, ніж вона допомагає зараз. Але Німеччина і так дуже непогано справляється. Це приблизно на рівні 17-20 мільярдів євро в рік, плюс, якщо оцінювати, робити баланс по всім іншим країнам, то, наприклад, Великобританія – це приблизно 3 мільярди. Франція також десь в цьому регіоні там до 5 мільярдів. Ну, тобто країни, які не сильно бідніші від Німеччини, вони не можуть собі до цього дозволити, і хоча розказують, що вони набагато більші друзі, ніж Німеччина. Тобто в будь-якому разі Німеччина дуже непогано справляється. Але останні новини про те, що ми отримуємо кошти з кредитних, кредитні кошти, які з російської так званої заблокованих фінансів в Бельгії, вони дуже сильно послабили країни, які планували нас дотувати з внутрішніх бюджетів. Вони казали, от все, ми виділимо там 50 мільярдів кредитних коштів, ми в майбутньому будемо їх закривати, можливо, потім ще раз виділимо, але з внутрішніх бюджетів ми будемо старатися виділяти вже менше. От, і ця проблема ще виникла, я вам скажу, десь місяців 4 назад, коли тільки, навіть більше, навіть 5 місяців десь назад, коли вже почали говорити про те, що нам мають виділити кредитні кошти. На основі, відповідно, там російських тих коштів заблокованих. І це проблема, дійсно, це проблема, тому що це країни, які спроможні нам виділяти набагато більше коштів, і які кошти нам дійсно потрібні, тому що, на жаль, ці кошти вони не йдуть на військову сферу. Ці кошти йдуть лише на підтримки життєдіяльності самої країни. А всі кошти, які йдуть на війну, на зарплати хлопцям, а це левова частка, це все українські кошти. І ми дуже погано з цим, на жаль, справляємося. І наш уряд дуже погано з цим справляється, як ми бачимо, з підвищенням податків. Тобто, я можу довго про це говорити, це така дуже важка тема. Але ще раз кажу, ми від Німеччини отримуємо багато. Чи будуть вони зменшувати? Більд написав, що будуть зменшувати. І причина зовсім не в тому, що там йде зараз суд по підриву там Північного потоку, а взагалі вона обговорювалась давним-давно. Тому що німці не люблять фінансувати взагалі когось там на стороні. Їм постійно приходиться пояснювати по 10 разів, чому це відбувається. Наші дипломати, я буквально знову ж таки десь тижня, два тому зустрічався з нашими дипломатами, які часто ведуть діалоги з німцями. Вони кажуть, це просто важко. Я не знаю, як ми вибили взагалі цю допомогу про тих 20 мільярдів, яка буде потім падати, але це дуже-дуже-дуже складний процес. Не треба також і кричати зрада, тому що, знову ж таки, ми поки що не отримали бюджету на цей рік. І ми побачимо, що там буде записано. Тому що ми можемо говорити про багато речей, а завтра, і вони, можливо, вони очікують, що буде перемир'я. І там вже не потрібно буде такого фінансування. Хоча це, знову ж таки, абсурдна думка. Після перемир'я, гіпотетичного, якщо це відбудеться, хоча я також сумніваюся в цьому, потрібно буде в 5 разів більше коштів, в 10 разів більше коштів в Україну вкладати для того, щоб ми зберегли цю Україну і змогли потім встояти. Знаєте, це як чемпіон, коли ти в боксі, як тільки ти отримаєш чемпіонський пояс, ти маєш працювати в 5 разів більше,
щоб потім його захистити і неодноразово. Тому що захищати набагато важче. От так само така ситуація буде тут. Ми повинні працювати в 5 разів більше. Ну але на жаль, політика інколи превалює над здоровим глуздом, і електорат, ще раз кажу, інколи диктує умови. А радикальний електорат в Німеччині існує, як я вже сказав, він дуже часто диктує заголовки і засоби масової інформації. А вибори знову ж таки у всіх є. І на жаль, ми будемо вимушені рахуватися з цим. І знову ж таки повертаюся до дипломатії, що наші дипломати мають в цьому там жити просто і постійно напрацьовувати свої роботи і пояснювати їм, чому нам потрібно це робити, чому нам потрібна саме така кількість коштів, куди вони йдуть і так далі. Це важка праця, занудна праця. Інколи наші дипломати також втомлюються, кажуть, там ми вже нам вже набридло, ми говоримо не те саме кожен божий день. А це така робота. Треба говорити по 10 разів в день, мінятися і знову говорити по 10 разів в день, тому що інакше в нас виходу немає. У нас тут війна, у нас тут люди вимирають. Ви принаймні говорите, а де хтось стріляє і втрачає життя. Ну, це таки, знову ж таки, це такий процес. Але ще раз кажу, не треба кричати зрада, поперед батька в пекло не потрібно лізти, тому що ми ще нічого не втратили. Те, що там планується знижуватися, давайте будемо відверті, воно буде знижуватися, тому що всі втомлюються і так далі. Але чи це релевантно для України? Ні. Чи це морально для України? Ні, також ні. У нас війна не завершилася, і поки що завершення, як я бачу, не планується. Якщо ми вже будемо жити тим, що ми вже завершили війну, ну, значить, і про якесь адекватне завершення цієї війни ми можемо і не думати. Тому що нас ще попереду величезний шлях. Навіть, гіпотетично, якщо ми до кінця цього року підпишемо якісь мирні угоди або щось таке схоже на це. Хоча, ще раз кажу, для мене це величезний сумнів, я в тому не впевнений. Пане Андрію, до речі, про Німеччину. Ось сьогодні вранці з'являється цікаве повідомлення. Зокрема, бортова система попередження і управління Альянсу НАТО посилює заходи безпеки на своїй авіабазі на заході Німеччини поблизу кордону з Нідерландами. Вони у своїй мережі X написали, цитую, «Ми підвищили рівень безпеки на авіабазі на основі інформації розвідки, яка вказує на потенційну загрозу». Вони навіть розпустили всіх працівників бази. Ну, а ще кілька днів тому і була інформація про те, що минулого тижня, вірніше, німецьку військову базу також закрили через підозру в спробі диверсії. Це зараз що тоді означає для Німеччини, ну і для нас? Тому що ми розуміємо, чому такі інформації зараз з'являються. Ну, до речі, це не перший, ну, таких вже випадків було досить багато, наскільки мені відомо, що ще раніше, там, коли там були Рамштайни, то там час від часу постійно прилітали, як говорять російські безпілотники. Ну, по-перше, більше нема кому, тільки росіяни, любителі таких штук. І з іншої сторони, ну, давайте так, це дає їм розуміння, що війна знаходиться не так далеко. Це дає їм розуміння, що спецслужби Російської Федерації працюють дуже-дуже вдало, або, скажімо так, як мінімум активно, вже на їхній території. І якщо вони з цим не будуть справлятися, то заява, яка звучала від міністра оборони Німеччини про те, що війна може до них прийти там через 5 років, вона буде дуже-дуже-дуже реальною для їхнього теперішнього життя. І знову ж таки, як ви будете до цього готуватися? Тому що Україна, на жаль, не готувалася. Але дякуючи Богу і дякуючи українцям, вона справляється з цим. А чи ви справитеся з цим? Чи вам хватить можливостей, чи вам хватить взагалі розуму і потужностей ваших? Ну, якщо ви будете розумні, то ви зараз закінчите війну руками українців. Звучить жорстко, але ну, це теперішня реальність глобального світу. Якщо вам хватить розуму, ви будете фінансувати там на порядок краще, будете казати своїм партнерам по Європейському Союзу, щоб вони краще фінансували і озброєння, і все інше. Так, я розумію, що багато чого не вистачає, тому що ну, немає таких потужностей, вони не готувалися на те, що до війни, взагалі не розуміли, що буде хоч якийсь конфлікт в цьому регіоні. І вони не планували тим більше виділяти свої кошти і свої там потенційні запаси бойові. Тобто вони тільки зараз починаються напрацьовувати. Але найближчі там роки 2-3 їм потрібно зробити буде такі запаси, щоб Російська Федерація розуміла, що їм не потрібно пхатися до НАТО, їм не потрібно пхатися до України, тому що вони отримують дуже вагому відсіч, таку, що вони можуть і не те, що програти, а взагалі бути знищеними максимально. Зазвичай це відбувається, історія показувала, що якщо ти програєш не до кінця раз, то потім ти можеш програти до кінця. І це показує і Перша світова війна, що тебе потім можуть добити. Але, знову ж таки, якими втратами. Якщо ви хочете отримати розруху
в Європі, ну, продовжити і далі таку політику умиротворення, і що нічого не відбувається, що давайте українцям будемо давати стільки, щоб вони не програли, але й не виграли. Оце, знаєте, такий постійний абсурд. Так. Ну, і до того ж, ми знаємо, що німці знають смак поразки, і я впевнений, що їм точно не хочеться відчути його ще раз, і тому вони будуть, я думаю, візьмуться за голову, що називається, або вже взялися. Я вам дякую, пане Андрію, що знайшли час на розмову. Дякую, що прояснили ситуацію як із взаєминами з Індією, так і німецький аспект. Будемо зустрічатися, сподіваюся, не раз ще з вами в ефірі. На все добре вам. Зі святом. Назваємо, до побачення. Ну, а я ж нагадую, Андрій Городницький, доктор філософії та політичний експерт, був щойно на прямому зв'язку з 24-м каналом, і прямий ефір триває, і станом на цю мить маємо ще важливу і дуже оперативну інформацію. Буквально за кілька хвилин до завершення цієї інформаційної години з'явилося повідомлення про те, що у Російській Федерації у Волгоградській колонії ув'язнені захопили заручників. Російські ЗМІ повідомляють, що є загиблі. Так от, агентство ТАСС пише про одного загиблого співробітника ФСВП. За даними каналу «База», вже йдеться таки про трьох загиблих. Повідомляється також, що зараз проводиться операція зі звільнення заручників. І ось з'являється інформація, що захватчики вимагають 2 мільйони доларів і вертоліт. Ну і також оперативно з'являється інформація про те, що начальник цієї колонії Дев'ятов, він начебто знаходиться в реанімації, тому що йому вдалося втекти від нападників і вдалося вижити, але він перебуває у реанімації. Ну і також я нагадаю, що всього у цій колонії перебувають 1230 ув'язнених. Це станом на сьогодні. Ну а нападники називають зараз себе членами терористичного та забороненого угрупування «ІДІЛ». Ну і так, щоб розуміти, по-перше, «ІДІЛ», по-друге, теракт, по-третє, Волгоград. Ми ж знаємо, чим Волгоград нам був цікавий останні дні, тому що там в Маринівці дуже поряд розбили ось цей величезний аеродром, де стояли літаки Су-24, Су-34, і от там ще одна така пригода. Ну і тут вже можна, якби так, подивитися в бік російської ФСБ, і наскільки вони добре працюють, ну там не так давно і Крокус же ж прозвучав, був теракт, нічого вони не змогли зробити. Коротше, займаються незрозуміло чим. Якби можемо сказати, що росіяни, ви там у себе розберіться, там взагалі, що у вас відбувається, а потім вже думайте, як на Україну нападати, оскільки цього вам точно не здужати. Ну, тим не менше, будемо стежити за всім тим, що зараз відбувається, зокрема, там на болотах. Про це будемо повідомляти упродовж наступної інформаційної години, тому що прямий ефір на 24-му каналі триває. Ми з Олексою повернемося в цю студію буквально за кілька хвилин, тому не перемикайте і дочекайтеся нас. Побачимось.